Ретропоїзд з Львівського вокзалу відправляється о 12:35, та близько 12:00 вже починають збиратися перші пасажири. Поки поїзд готують до відправки, люди фотографуються. Паровоз зібрали у 1953 році. Він стоїть у депо в Чернівцях. До Львова приїжджає на новорічно-різдвяні свята. Переводимо вперед. Паровоз їде вперед. Переводимо назад. Перевели з реверс вперед. Це регулятор. Відкриваємо регулятор. Сигнал дали. Тормоза відпустили. І поїхали. Машиніст каже, що таким поїздом керувати важко. Все механічно. Вуголь кидають в топку. В топці вуголь згорає. Нагріває воду. Перетворяється вода в пар. Пари на парову машину. Реверс. Чи вперед, чи назад. Регулятор відкриваємо, попадає, поїхали. Шукає свої місця у ретропоїзді сім'я Олени Жидик. Зі своєю донькою Алісою таким потягом їдуть вперше. Олена каже, що ця подорож додає новорічно-різдвяного настрою. Наша подорож дуже особлива, тому що наша дитина вже, напевно, перекаталася на всіх видах транспорту, але на поїзд нам все не виходило. І коли ми побачили, що до Львова приїжджає такий особливий потяг, та ми вирішили, що це точно має бути та перша подорож нашої дитинки. Сильно подобається поїзд? А ще підемо кататися? Їде ретропоїздом разом із маленьким сином Костянтином і Наталія Трофимчук. Її син поїздом їде вперше. Були вчора на вокзалі, побачили поїзд, хотіли купити квитки, їх не було в наявності. Дуже син розстроївся, що казав, місце є, а для мене нема. Тому сьогодні о 7:30 ранку я поїхала на вокзал головний, купила квиток, щоб ми змогли зробити дитині казку. Розказали, що це старовинний поїзд, як полярний експрес. Поїзд у Брюховичі їде близько 25 хвилин. Стоїть там годину та повертається назад до Львова. Поїзд курсує двічі на день. Зі Львова виїжджає о 12:35 та о 15:00. Ну, люди тішаться, бо кажуть, що діти ще в поїздах не їздили, то їм інтересно все. Всі білети розкуплені. Ірина Фарин, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.